Більше 16 тисяч мешканців Краснопільської громади отримали доступ до якісних адмінпослуг. Завдяки співпраці одразу з двома програмами міжнародної допомоги обласної влади та ОТГ в Краснопіллі відкрито перший в ОТГ Сумщини ЦНАП та мобільний його підрозділ. В день відкриття святкові кульки, музика, піднесений настрій у місцевих. Ще пак в громаді, говорять, з'явився європейський сервіс. Звісно, забігати по станціям, а в одному місці все можна зробити. Це дуже хорошо, я думаю. Тепло, світло, дуже красиво все, ну, дуже добре все. Ми дійшли до того, що побачили дійсно, як в Європі. Центр надання адміністративних послуг розмістився в приміщенні селищної ради. Щоправда, порівняти умови тоді і зараз неможливо. В світлому, теплому приміщенні, оснащеному сучасною технікою, швидкісним інтернетом, приємно посміхаються адміністратори, які і надаватимуть більше 100 видів адмінпослуг. Тут знаходиться фронт-офіс, це приміщення, в якому безпосередньо здійснюється прийом всіх документів надання послуг. Тут працює 10 працівників ЦНАПу, всі вони спеціалісти, дуже кваліфіковані, всі вони, дякуючи проєкту, пройшли дуже гарне навчання. Також хочу звернути увагу на робоче місце, яке передбачене спеціально для відвідувачів, які зможуть на цьому місці ознайомитись з інформаційними технологічними картками, зразками заяв, з положенням, регламентом, з іншими документами відділу, а також просто потренуватися і навчитись комп'ютерній грамоті. На сьогоднішній день, як на мою думку, ЦНАП – це єдине місце, яке показує ставлення влади до своїх людей, до мешканців, які мешкають на цій території. Це обличчя влади, це його престиж. Створення даного ЦНАПу включає в себе не тільки ремонтні роботи, не тільки будівництво, а найголовніше, чим ми задоволені, це тим, що весь персонал ЦНАПу пройшов дуже гарне навчання. Також були залучені громадськість, населення, була дуже велика робота пророблена по інформованості населення про роботу ЦНАПу, про роботу взагалі громади. Тому цей проект дав нам набагато більше, ніж просто нове приміщення. Відкриття самого ЦНАПу стало можливе завдяки програмі «ЮЛІД» з Європою. Реалізували проект впродовж року. Загалом сума, яка витрачена на обладнання приміщення, ремонт, на всю цю техніку, яку ви бачите, меблі, вона складає близько 70 тисяч євро, але це не всі кошти, тому що ми також проводили навчання персоналу. Всі наші громади проходили відбір, тобто ті громади, які були обрані, вони були найкращими з тих, хто подавав заявку. Яка мета? Звичайно, це донесення і надання якісних, швидких, прозорих адміністративних послуг для населення громади. Тому що сюди кожен громадянин може прийти і отримати в режимі єдиного вікна більше, ніж 100 адміністративних послуг. Ви бачите, скільки багато адміністраторів тут працює. Я думаю, що громадяни будуть дуже задоволені якістю, прозорістю, швидкістю. Краснопільський ЦНАП – 19-й в об'єднаних громадах в Україні, проте перший – на Сумщині. Наскільки була серйозна підготовка, ви можете бачити, тому що у нас сьогодні дві донорські програми – ЮЛІД і ПРООН – дали гроші Краснопільській ОТГ саме на створення ЦНАП. Вони їх дали не просто так, це все на конкурсних підставах. Якщо ОТГ виграла конкурс у двох міжнародних проєктах, це значить, що вона дуже багато працювала. В Україні це на сьогодні єдиний випадок, коли на ЦНАП дають гроші паралельно дві структури – і на стаціонарний, і на мобільний. Тобто це дуже велике досягнення в масштабах всієї України. Це означає, що Краснопільська ОТГ дуже сильно попрацювала. Крім того, вона сама виділила кошти з місцевого бюджету ОТГ. І крім цього, допомагав ще обласний бюджет коштами. Тобто це співфінансування з трьох джерел. І саме завдяки об'єднанню зусиль трьох бюджетів, трьох донорів, і стало можливим сьогоднішня подія, і ви бачите, який красивий ЦНАП, і стаціонарний, і мобільний. І саме тому, що Краснопільська ОТГ на шляху децентралізації так впевнено і вміло рухається, саме того вона досягла такого результату найкращого на сьогоднішній день по ЦНАПах у Сумській області. Нам приємно те, що ми сьогодні завершуємо перший такий важливий проект в громаді,
Це відкриття центру надання адміністративних послуг і мобільного його відділення. Для нас це надзвичайно приємна і важлива подія для нашої громади. Децентралізацію ми розуміємо як передумова і такі фактори, шляхи розвитку як громади і країни в цілому. І також це як децентралізація, як покращення надання послуг в сфері освіти, охорони здоров'я і адміністративних послуг, це і стабільний економічний розвиток. Реєстрація жителів, бізнесу, нерухомості, видача необхідних довідок, нотаріальні послуги, соціальні, пенсійні, земельні послуги, а незабаром ще й видача ID-карток та закордонних паспортів. Все в одному місці за принципом єдиного вікна. І спектр послуг розшириться, а відтак і якість життя громади, обіцяє голова, покращиться. Це перший важливий проект, але поряд з цим ми сьогодні реалізуємо проект нової української школи. Сьогодні вже перший клас, починаючи з 2017 року, з 1 вересня працює по новим стандартам початкової освіти. Це перші 100 шкіл в Україні, і приємно, що і ми в тому числі. Це також інші проекти. Також ми працюємо сьогодні по проекту і спільно з обласною державною адміністрацією, з центром розвитку місцевого самоврядування, це по створенню центру безпеки. Для нас це теж важливий такий реалізація цього проекту, тому що є ми прикордонна громада, і питання реагування на безпеку громадян для нас є надзвичайно важливим. Я думаю, що це будуть наступні проекти. Сказали, що незабаром буде відкрито ще приміщення і навіть закордонні паспорти будете видавати. Звичайно, ми сьогодні працюємо над цим питанням. Це теж ще більше розширить наші можливості центру надання адміністративних послуг. Але, по-перше, будемо спробувати, це насамперед достатньо дороговартісне обладнання, тому ми перш за все будемо сьогодні співпрацювати з грантовими, можливо, програмами, приймати участь в конкурсі. Зокрема, ми вже обрали декілька конкурсів, на які будемо подаватися. Ну, вже ж, якщо не вдасться нам залучити ці кошти, то будемо розглядати питання придбання за власні кошти громади. Тим більше, що ми прорахували, ну, десь рівень окупності від 1,5 до 2 років. А для жителів віддалених сіл, людей з обмеженими можливостями, вже є послуги, як кажуть, на дому, що забезпечуватиме мобільний підрозділ ЦНАПу, придбаний коштом громади і проєкту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». З одного боку, ЦНАП не вирішує всіх проблем, але нарешті ми повернулися і влада повертається обличчям до громадян, до того, щоб, знаєте, як раніше за цими довідками там були черги, там щось там були такі там домовитися, там дрібні корупційні моменти. Зараз все це відходить в минуле, і слава Богу, і умови, в яких працюють працівники центру надання адміністративних послуг. І загалом створено для людей, і дитячий куточок. Все робиться для того, щоб люди були задоволені. Безумовно, це не було б можливо без допомоги наших європейських партнерів. В той час, коли нам важко, коли на Сході йде гібридна війна, і особливо в прикордоні, ви знаєте, ситуація не найкраща. З об'єктивних причин, в тому числі. Тому та рука допомоги, яку ми отримали від ЮЛІТ, від європейських інституцій, від наших партнерів, вона є для нас дуже важливою. Але, знову ж таки, без того, щоб тут на місці люди, громада не допомагала в цьому процесі, керівництво громади не було обране і йшло в фарватері тих реформ, які започатковані президентом, проводяться урядом, нічого цього не було. Важливо, як будуть працювати ті фахівці, якщо вони ще будуть відноситися до людей з великою повагою і хорошо працювати, то це буде дуже класний проєкт. Там, де справжній хазяїн, там все дуже добре. В рамках проєкту з покращення якості надання адмінпослуг програми «ЮЛІТ з Європою» заплановано відкриття 26 ЦНАПів в об'єднаних територіальних громадах по всій Україні. Наступний центр на Сумщині планують відкрити в березні в Миколаївській громаді.